Швидкі, наче вітер, найпрудкіші у світі. Це про курей у британському селищі Бонсол. Там для них ось уже третій десяток років влаштовують змагання. Як готували атлеток цього разу та хто з них переміг, зараз дізнаєтеся. On your marks, keep still, get set, go! Хоч у це і складно повірити, проте ці кури – найшвидші серед найшвидших. А тому беруть участь у світових перегонах у британському селі Бонсол. Переможницею стане та, яка за найкоротший час подолає визначений організаторами маршрут. Головне – дорогою не заклювати своїх суперників, інакше дискваліфікують. Публіка від курячих змагань у захваті. Десятки людей приходять підтримати своїх улюбленців. А щоб ті швидше рухалися, до фінішної прямої їх заманюють ласощами. Часто кури можуть просто сісти на доріжці або прямо під час конкурсу влаштувати собі грязьову ванну. І хоч події організовують переважно для того, щоб розважити публіку, багато господарів готують своїх пернатих досить сумлінно. Деякі навіть по кілька місяців. Є люди, які ставляться до цих змагань дуже відповідально. Приміром, уже 2 роки поспіль виграє хлопчик, який справді тренує своїх птахів. Йому лише 10, і щоразу, як ми бачимось, він розповідає про своїх конкурсанток і їхні успіхи. У нього дуже серйозний підхід. Цього хлопчину звуть Джек Олсоп, і цьогоріч він переміг уже втретє. У нього ціла колекція гоночних курок. Думаю, моя курка справді найшвидша у світі. Вона вже побила кілька світових рекордів. Це неймовірно. Курячі змагання – сільська традиція родом із 20-го століття. Місцевий мер відновив її у 91-му. Відтоді перегони проводять щоліта. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».